То недавно вони вражали глядачів своїм танцем, а нині не можуть оговтатися від того, що їхній рідний Маріупольський театр, як і місто, зруйновані російськими окупантами. Подружжя артистів балету Юлії Вражник і Дмитра Ільїна змогли втекти з окупації до Івано-Франківська. В перший день війни вони встигли забрати з Маріуполя бабусю і виїхати в сусіднє селище Нікольське. Але невдовзі й туди зайшли окупанти. Ми стояли і зайшли війська до нас. Ми спочатку не зрозуміли, хто це зайшов. Але коли вони нам звернулись до нас російською мовою, одівайте будьоновки, власть міняється. Так ми зрозуміли, що ми на даний момент уже в окупації. Без світла та газу, із мінімальною кількістю продуктів та ліків, які закінчувалися, Юлія та Дмитро дуже добре чули, як обстрілюють їхній рідний Маріуполь. Та чи не найгірше було те, що не мали зв'язку, адже інформацію отримували лише від окупантів. Вони одразу ж нам повідомили, що Запоріжжя, Харківщина, Херсонщина, Одеса, Миколаївщина уже під контролем Російської Федерації, а у Києві війська стоять навколо Офісу Президента у Блозі. Тобто вони так підривали наш моральний дух. Виїжджати було ризиковано, але й залишитися в окупації ще страшніше. Всередині березня під обстрілами подружжя разом із бабусею наважилося їхати. 200 кілометрів до Запоріжжя подолали за 12 годин. Ми приїхали і побачили наших чоловіків. Я не знаю, тероборона чи військові, такий був стан якийсь, і наші поліцейські патрульні машини. Це не передати словами, яка це була радість побачити оті десь там за деревами проблиски ці сини. Наші прапори, і хлопці просто вітали нас, стояли. Вони нам посміхались, і вони нас вітали рукою. І вся машина, всі чоловіки зізнавалися, всі їхали зі сльозами на глазах. Жінки просто ридали, але ж... А ми як могли стримувалися. Ви знаєте, повітря інше. Коли ми заїхали, зупинилися, повітря стало інше. Начебто якийсь тягар впав з душі. Попри те, що зараз вони у безпеці, всі думки у Маріуполі. Адже багато рідних та друзів і досі залишаються там. Ми кожен день отримуємо звістки від того, що хтось виїхав, у когось вдалося, чи просто там якийсь зв'язок через військових вони мають, ну, просто передати, що вони живі. І, звісно, ми радіємо таким звісткам, але там ще дуже багато людей. І, ну, насамперед, знайомих і близьких. Я просто сама з Маріуполя і... родичів дуже багато ще залишилось, які не виходять на зв'язок. Нині Юлія та Дмитро облаштовуються в Івано-Франківську. У планах створити студію пластики і продовжити займатися улюбленою справою. А ще вони мріють про те, що обов'язково повернуться у Маріуполь і зіграють у вже відбудованому театрі виставу, яку до останнього репетирували на рідній сцені. Ольга Гриців з Івано-Франківська для Апостроф ТВ.